Окей. Окей, у нас 124 зрителя. Я приїхав, коли почув про другий штурм, я вирішив, що треба якось приїхати підтримати, ось я тут приїхав. Розкажи, звідки ти приїхав? Я приїхав з міста Уміо, це на півночі Швеції. Я там зараз живу і займаюся дослідженням в університеті. Саме чим ти займаєшся? Я раніше займався політикою зовнішніми стосунками в Євразії, але зараз я на інша тематика, так. Це дослідження арктичного регіону. Країна арктичного регіону? Ну, взагалі, регіон Арктики, там всі країни, які там в цьому регіоні є, вони співпрацюють, щоб розвивати Арктику. Ну, це взагалі дуже супер. Мені дуже сподобалось. Я був тут на Майдані ще в 2004 році, але на загал мені здається, що почуття дещо інші. Тоді це було якось весело, був такий карнавал, зараз це значно більш серйозно. Але мені здається, що як він в 2004 році переміг, так він як і зараз теж переможе. Ти вважаєш, що в 2004-му Майдан таки переміг? Ну, Майдан переміг. Це ж Майдан якраз тоді переміг. Ой, в кого день народження там? Окей. Це вже потім, я забув це ім'я. Шановні глядачі, ми зараз сидимо насправді майже на самому, ну, грубо кажучи, це Майдан Незалежності. Ми в кафешці поруч, тому що на Майдані досить холодно і техніка в нас трохи замерзла була. От, а зараз ми вже можемо транслювати те, що є. От, і людина, яку я запросила, він сьогодні викладав в нашому відкритому університеті Майдану. І яка була тема, скажи трохи про це. Тому що в нас була ситуація, коли у нас перерва була, а запис буде. Обіцяю, що запис буде і вчорашній запис Риму, і сьогоднішній синхрона. Ну, я взагалі я розказував про роль Росії, про зовнішні стосунки Росії, про те, яку політику проводить Росія, зовнішню політику проводить Росія. Тому що це, здається, ну, цікаво, і тому що це, здається, всі розуміють, що Росія дуже заангажована в цій кризі, яка зараз відбувається. Я намагався створити якесь більш інтерактивне спілкування, не знаю, але було багато запитань, мені здається, цікаво. Так. Людей цікаво. Політика Росії, особливо людина, яка смотрить, ну, ззовні на всі ці процеси. Як ти думаєш, що відбудеться в Україні найближчими днями? Як люди відсвяткують Новий рік? Як взагалі настрої новорічні на Майдані чи ні? Як ти відчуваєш? Слухай, ну от як робити такі передбачення, це на короткий термін, можна сказати, на кілька днів, мені здається, нічого не зміниться, Майдан буде стояти. І на дуже довгий термін теж можна однозначно сказати, що колись за кілька, там, може, 10-20 років Україна буде в Європейському Союзі. Але як воно буде на середній термін, це дуже важко сказати. Як саме це відбудеться, це передбачити неможливо. Але мені подобається настрій зараз на Майдані і такий бойовий, але ніхто, здається, не збирається звідти йти, так тримати. Супер. Ну, в мене теж такі відчуття, я не уявляю, що влада повинна зробити, чи влада, чи опозиція, чи
взагалі, що повинно відбутись, щоб люди пішли з Майдану. Тому що ну, люди досить активно, вони не агресивні, вони позитивні, але вони активно налаштовані і дуже налаштовані відстоювати те, за що вони вийшли. Як думаєш, таке можливо взагалі в іншій країні? От в такому форматі, щоб воно було. Я знаю, що в Франції були протести, то там били ці скло в магазинах, підпалювали машини, просто проходячи повз. В Україні такого, такої агресії на вулицях нема. Такого не відбувається, тільки там спалюють машини активістам по регіонам, і в Києві там одному чи двом вже спалили. От. Але нема агресії від самих протестуючих. Що ти скажеш? Ти знаєш, я не можу сказати, що я експерт по всіх мирних акціях, але мені здається, що мені хочеться вірити, що те, що відбувається в Україні, це досить унікально, тому що, по-перше, це мирна акція, але мало того, що це мирна акція, це акція, яку підтримує, наприклад, Київ майже весь підтримує Майдан і бере участь, і допомагає. І тому що вона саме тому здається мирна, що люди відчувають свою силу і відчувають свою єдність. Тому що якщо б це був розділений протест, він мабуть був би більш агресивний, якщо б це була група людей проти іншої групи людей. Але це не в Києві, це зовсім по-іншому. В Києві це власне всі проти маленької купки людей. Тобто всі розуміють, що та купка людей, яка збралась на печерських пагорбах, ну це так, їх насправді дуже мало, і якщо нас буде більше, як сказали, що нас було 2 мільйони 8 числа, то я дуже сподіваюся сама на те, що це все вирішиться все ж таки для українців. Перемогою буде саме відставку Януковича, а не тільки євроінтеграцію України, яка зараз вже не тим питанням, з яких насправді стоять люди. Ну, власне, так. Це вже значно більше. Ти спілкувався з людьми на Майдані, я знаю, що багато спілкувався. Які відчуття саме від спілкування з людьми? Ой, ти знаєш, такі класні люди. Я вже... Вже так навіть не очікував, що це буде так класно, що буде такі... Як ти відчуваєш доброта, довіра? Що відроджується зараз? У мене відчуття, що щось таке, що воно у нас на підкорку було, і воно забуте, і щось відроджується, але воно так намацується трошки потихеньку. Мені здається, що це відчуття того, що люди роблять спільну справу, але вони роблять це... не для себе, а для всіх. Тобто всі працюють на загальне благо. Тобто, і оце відчуття солідарності, воно, здається, його не було довго. Всі вважали, мабуть, українці роз'єднані, що вони переймаються лише приватними своїми справами, не здатні обстоювати якісь загальні інтереси. Але це змінюється зараз на Майдані. Дякую тобі, і я хочу ще раз, щоб ти представилася нашим слухачам. Слухачам глядачів вже 130. Дякую. Костянтин, я власне з Києва, але зараз я у Швеції, працюю у місті Умео. В університеті. Окей. Дякую тобі, дякую за інтерв'ю, і я сподіваюся, що ще кілька цікавих інтерв'ю я зроблю сьогодні на цьому каналі. Підписуйтесь.